Ряд моторошних аварій трапився цього тижня на Закарпатті. Найжахливіша сталася в селі Великі Лучки, що на Мукачівщині, 15 жовтня уночі. На місці події слідчі попередньо встановили, що автомобіль Рено зіткнувся з евакуатором, який саме чіпляв автівку, яка кількома годинами раніше на цьому ж місці в'їхала на узбіччя в електроопору. Внаслідок зіткнення автомобіль Рено загорівся. Ця аварія забрала одразу 4 людські життя. Як відомо, під ранок водій автомобіля Рено, рухаючись автошляхом, зіткнувся з евакуатором, який саме відтягував автівку Мазда, яка потрапила в ДТП кількома годинами раніше. Рено після удару зайнявся. Всі 4 людей, які перебували в салоні автомобіля, згоріли живцем. Над ліквідацією пожежі працювали вогнеборці. Також на місці події були слідчі головного управління поліції Закарпаття та працівники ДБР. Як нам стало відомо, серед загиблих – молодий співробітник управління патрульної поліції Закарпаття. Чи саме він перебував за кермом, наразі невідомо. Закарпатські поліцейські отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Великі Лучки Мукачівського району. На місці події слідчі попередньо встановили, що автомобіль Рено зіткнувся з евакуатором, який саме чіпляв автівку, яка кількома годинами раніше на цьому ж місці в'їхала на узбіччі в електроопору. Внаслідок зіткнення автомобіль Рено загорівся, і для ліквідації пожежі залучалися співробітники ДСНС. Щодо водія евакуатора, то його з місця ДТП доставили до лікарні. Наразі його стан медики оцінюють як стабільний, середнього ступеня важкості. Відомо, що в аварії загинули водій та троє пасажирів легковика. Також водія евакуатора каретою швидкої допомоги доставили в лікарню. Через аварію рух на ділянці був ускладнений, утворилися затори, слідчі дії тривали близько 10 годин. В цілому в Україні в середньому що 3 хвилини трапляється ДТП, що 15 хвилин травмується одна людина, а що 3 години одна людина гине. Загалом за рік кількість аварій на українських дорогах зросла майже на 20%. Найвищий рівень аварійності в Києві, Київській та Одеській областях. Тільки за минулий рік кількість аварій на дорогах зросла до 168 тисяч. Понад 26 тисячах ДТП постраждали люди. Кількість загиблих за рік склала 3541 людина, а травмованих – 31974. Також у 2020 році загинула 1198 пішоходів. Щодо останніх, то правоохоронці також звертають на них увагу. З 11 до 17 жовтня патрульні поліцейські управління патрульної поліції Закарпатської області звертатимуть особливу увагу на дотримання правил дорожнього руху саме пішоходами. Щодня поліцейські фіксують багато порушень, нерідко вони стають такими, що мають фатальні наслідки, однак більшість громадян не усвідомлюють усієї небезпеки, на яку себе наражають, адже йдеться не просто про порушення правил дорожнього руху, а про створення аварійних ситуацій та ДТП із травмованими, а іноді навіть із загиблими. За 6 місяців 2021 року вже сталося 86 459 ДТП, загинули 1281 особа, постраждали 12 753. Патрульна поліція Закарпатської області нагадує, що перед тим, як перетинати смуги і переходити дорогу, пішохід має переконатися в відсутності небезпеки. Суворо заборонено дозволяти дітям дошкільного віку виходити на проїзну частину без супроводу дорослих. Також зауважимо, що інспектори одразу притягатимуть пішоходів порушників до відповідальності, а саме на них складатимуть адміністративні матеріали за частиною першої статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху пішоходами. Штраф за таке порушення становить 255 гривень. Дороги в Україні далекі від ідеалу, але на деяких трасах дорожньо-транспортні пригоди трапляються частіше. Очолює цей сумний рейтинг траса Київ-Чоп. За 10 місяців минулого року на цьому сполученні трапилося 121 смертельна аварія і 594 особи травмувалися. За статистикою Закарпаття, на трасі М-06 в межах області найчастіше ДТП стаються у селах Абренка чи Надіїво-Кольчино, а також у селах Клячаново, Кайданово, Середнє, Глибоке, Великі Лази. Водіїв закликають на дорогах бути максимально обачними та обережними, бо інколи просте ігнорування правил дорожнього руху може забрати людське життя.